Канал на околиці міста Ужгород починається від річки Уж біля села Невицьке, тягнеться на 10 кілометрів і забезпечує ужгородців питною водою та електроенергією, яку виробляють дві гідроелектростанції, розміщені в різних кінцях каналу. Я не знаю, насправді є, немає. Не знаю, де вона навіть знаходиться. Свої 62 роки, що я живу в Ужгороді, со дня народження, я цього не почув. Що мені щось ті електростанції принесли чогось плохого. Лично мені не мішає. І тим більше вони построєні, що перебачте за царя горох. Справді, згідно історичних довідок, запроектовані ГЕС ще до початку Другої світової війни у 1935 році. Будівництво тривало з 1936 по 1940 роки, коли Закарпаття було у складі Чехословаччини. Але вели їх в експлуатацію вже угорці, а користують ужгородці, які живуть і в незалежній Україні. Вони тоді зробили те, що називається раціонально використати ресурс. Вони не тільки відвели воду для водопостачання, але й поставили на цьому деривіаційному каналі дві електростанції. На той час це було велике досягнення, тому що станції до сьогодні працюють. Потужність Ужгородської гідроелектростанції – 1,95 МВт, Оноківської – 2,65 МВт. Ви споживаєте 5 кВт, наприклад, да? У будинку. При таких насос у вас там працює, що поділіть на 5 кВт 2 МВт. Це двигун, це турбіна, встановлена її потужність. Вона може не виробляти 2 МВт. Вона може виробляти менше, в залежності від того, чи водоток стабільний і потужний, чи води мало і скидують менше. Ну, в принципі, розраховують турбіну, коли кладуть, на стабільність водотоку з тим, щоб отримати максимум енергії. Це досить непоганий по кількості. Фахівець каже, вивчає понад 30 років питання раціональності розміщення ГЕС, знайомий з досвідом Австрії. Свого часу очолював комісію, яка закрила Пістрялівську РЛС. Найкращий в Україні серед областей потенціал гірських річок. Ми маємо, скажу вам, третину із того всього потенціалу, який має держава, в одній маленькій області. То якби ми з цього потенціалу опанували лише хай 15%, то ми би забезпечили область всю електричну енергію, яка нам необхідна. Тобто повністю безпечно. Звичайно, будь-яке втручання в природу має негативні наслідки. Але і без електроенергії наразі суспільство існувати не може. Тому необхідно обирати місця для облаштування ГЕС, де шкода для всього живого буде мінімальною, а економічний зиск – максимальним, переконаний науковець. Це необхідно ставити. А у нас таких місць, у яких можна поставити з мінімальною шкодою для довкілля, бо люба діяльність наносить шкоду, і наше з вами тут трошки походили, потоптали щось, ми шкодимо природі, правда? І люба електростанція якусь шкоду наносить. Но це мінімальна шкода для таких станцій, які ми бачимо на цьому каналі. Крім того, завдяки сучасним технологіям, наразі зводять ГЕС, на відміну від цих, яким майже 80 років, в принципі, більш екологічні. Ви нічого не бачите. Решіточка на водотокові, потім під землею труба, а потім десь невеличка будочка, а у тій будочці мегаватна турбінка. І качає енергію кабелі під землею, нічого не видно. Певну частину води, скільки є норми, скільки можна взяти, щоб водоток зберігався, щоб у ньому там ікринки, жабки, рибка могла існувати. Тобто біота не повинна страждати від того, що ви забрали звідти воду. Використали перепад висот, взяли енергію і вернули водичку назад. Ви нікуди воду не діли. Ви ніякої трати води не робите. Ви ніяк на воду не впливаєте, ні хімічні речовини, ні за... Тобто ніякої шкоди, в принципі, цим не наноситься. Ну, ви берете користь від того, що Бог дав ландшафт, природу, гірську річку, є дощі, є води, є ліс, який збирає цю воду. І ми можемо його раціонально використати. Крім того, до раціонального використання наявних ресурсів треба підходити глобально і комплексно. Якби ми привели у річках порядок, освоїли і береги, і дамби, і зробили правильне використання, раціональне використання водного гігантського ресурсу, який ми маємо, у нас би не було ні проблем катастрофічних повеней, у нас би була енергія достатня, щоб ми не брали ні газ, ні не палили дрова. Що головне, що в Закарпатті, якщо опанувати наявні відновлені енергетичні ресурси, у нас не тільки гідроенергія, у нас геотермальна гігантська. У горській частині ми би повинні опановувати малі ГЕС, енергію гірських річок, а у низинній зоні у нас
потужні, можна поставити геотермальні електростанції, які би забезпечили область не тільки тою тепловою і електричною енергією, ми б ще й продали. Окрім рекреації, можна використати світовий досвід облаштування ГЕС чи інших стратегічних об'єктів для розвитку туризму. До прикладу, зробити оглядові площадки з мальовничими краєвидами, зони відпочинку тощо. Також наявність туристів у населеному пункті для тамтешніх підвищить екологічну свідомість та принесе додатковий дохід, а значить і надходження у місцеві скарбнички. Але поки що маємо те, що маємо.